Пляшку оковитої за півціни. Таку послугу надавав охочим один коломиянин. Коломийські податкові міліціонери припинили діяльність такого собі бізнесмена. Як з'ясувалося, горілка була фальсифікованою та небезпечною для здоров'я. Деталі цієї справи в наступному матеріалі. Коломийські податкові міліціонери припинили злочинну діяльність одного коломиянина. Чоловік займався збутом фальсифікованої горілки, виготовленої з недоброякісної сировини, яка представляла загрозу для життя і здоров'я при її вживанні. Значний попит на вказану алкогольну продукцію серед населення був викликаний ще й тим, що продавав оковиту чоловік майже наполовину дешевше. Нагадаємо, згідно із постановою Кабінету міністрів щодо встановлених мінімальних роздрібних цін на горілку, вартість півлітрової пляшки має коштувати не менше 28 гривень 50 копійок. Свій сурогат коломиянин збував по 15 гривень за пляшку. Під час обшуку за місцем проживання так званого бізнесмена було знайдено та вилучено значну партію готової до реалізації підробленої горілки торгових марок вітчизняних виробників, яка за зовнішніми ознаками, а це етикетки, корки та марки акцизного податку, була схожою на заводську. Вартість вилученого становить більше 10 тисяч гривень. В ході слідчих дій встановлюється коло інших осіб, які можуть бути причетними до даної злочинної діяльності. Згідно із Кримінальним кодексом України, за вище вказану злочинну діяльність передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з вилученням та знищенням вироблених товарів.